Вітаємо у студії «Ужінформ». В ефірі програма «Топ-тема». Для вас працює Олександра Артюхіна. Міжнародні акції до Дня психічного здоров'я у світі проводять 10 жовтня із 1992 року з ініціативи Всесвітньої федерації психічного здоров'я. Ця дата також занесена до календаря ООН. За словами фахівців, стреси стали складовою частиною нашого життя. Люди борються із ними, не замислюючись над тим, що потрібно не боротися, а не допускати. Тож, коли варто звертатися до психолога та чи просять про допомогу Закарпатці, сьогодні і спілкуємося із практикуючою психологиною Наталією Братасюк. Пані Наталію, вітаємо вас у студії. Вітаю. Перш за все, дякую, що погодилися завітати до нашої студії. І перш за все, оце питання, яке хвилює багатьох. Коли варто звертатися до психолога? Коли людина відчуває якісь перші симптоми? Чи варто якось попереджувати якісь, можливо, у подальшому складніші захворювання, які можуть іти за звичайною перевтомою? До психолога потрібно звертатися тоді, коли виникає страждання. Страждання може бути як у вигляді блукаючих таких симптомів, а також у вигляді емоційного стану певного. І тоді краще не тягнути з цим, а прийти до психолога, щоб з'ясувати, це тільки психосоматика, це тільки щось так впливає на вас життя, чи йдеться про хворобу, і тоді до лікаря направить психолог. Коли ще звертаються до психолога? Найкраще, коли по розвиток йдуть. За тим, щоб розібратися, як влаштований внутрішній світ, розібратися зі своїми стосунками, з тими якимись ідеями, якими людина керується в житті, з планами. І тоді можна напрацювати якийсь інакший спосіб думання про себе, про свою реальність. Можна зробити таку ревізію тих якихось ментальних установок, які працюють. Подивитися, психоаналітики ще сканують несвідомі бажання, несвідомі такі імпульси, які можуть впливати також на людину і спричиняти інакший розвиток подій, ніж людина там планує собі або бажала би собі. Так? Отже, психолог – це не тільки той, який там дасть консультацію. Так? Психологи сьогодні проходять там досить ґрунтовні освіти, освітні проекти завершують і можуть так довше, триваліший час працювати в такому особистісному якомусь плані та в розвитку з клієнтами. Дуже часто лікарі говорять, що цими провісниками якихось складніших захворювань є стреси. Чи так це, і чи як людині уникнути їх? Стресів уникнути неможливо, тому що є список, і з того списку з нами відбувається щось. Так? З одними більше, з іншими менше, з кимось частіше, з кимось рідше. Але однозначно список ми відбуваємо свій, кожен свій. І питання не в тому, що стреси відбуваються, питання в тому, наскільки складно і як довго ми їх переживаємо. І яку ціну ми заплатимо за те, що це з нами відбувається, проісходить. Так? Для того, щоб з меншими втратами і з меншою ціною проходити через стресові події, сьогодні є психологи. І сьогодні люди вже досить грамотні, вже знають, хтось помер, то краще прийти до психолога, щоб психолог допоміг пережити горе, втрату. Коли є якась криза особистісного розвитку, екзистенційна криза, також звертаються, так? Тобто сьогодні не хочуть вже йти до друзів і нагружати своїх друзів якимись проблемами. Сьогодні воліють прийти до психолога і виясняти те, що цікавить у психолога. І це вже про те, що наша культура насправді змінюється. За останні, 10 років, я вже можу так сказати, що якщо тоді, 10 років тому, треба достатньо було бути на ринку, і ти вже був психолог, так? І мав там якийсь певний запит, але треба було при цьому ще пояснювати дуже багатьом людям, роз'яснювати, що таке психологія, як це працює, навіщо вам це потрібно, так? Така якась психоедукація мала відбуватися. То сьогодні вже все менше такої потреби, сьогодні звертається молодь. Це дуже радує, тому що молоді люди, вони можуть скористатися ще тими знаннями, які вони можуть нові здобути у психолога.
і в повній мірі скористатися, так, і зробити таку ревізію тих батьківсько-дитячих стосунків і не нести той спадок у свої сім'ї, у свої стосунки подальші там в житті. І якби як уникнути стресів, ну не уникнути, так, ми вже так договорили до того. Але як собі допомагати в стресі, про це також розповідаємо на консультаціях психологи, так? Йдеться про те, що інколи потрібно не тільки тій людині, яка зазнала стресу, а й тим, хто підтримує цю людину, також дати розуміння, що відбувається зараз, що можна робити і доцільно, а чого не слід робити, як поводитися в тій чи іншій ситуації. Бо в нас люди, знаєте, люблять казати, візьми себе в руки і там давай, іди, роби щось, спортом займайся, ще щось. Ну, якщо це депресія, істинна депресія, людина не може з цього стану цього робити. Так? Якщо це такий гострий якийсь реактивний стан, реакція на якусь ситуацію, людина не здатна в цій ситуації раціонально розмірковувати і чути навіть те, що їй кажуть. Тому тут дуже важливо ще і, як правило, якщо це про дітей йдеться, то батькам щось пояснювати, якщо це дорослі, то їхньому оточенню близькому пояснювати, що відбувається і що ви з цим можете робити, а чого не слід робити і говорити навіть. От. Як за собою побачити ці перші такі передвісники, скажімо так, депресії, що це от уже треба так, такий дзвіночок? Ну, якщо більше 2 тижнів триває одинаково знижений настрій, з'являється безсоння, поганий апетит, відсутнє статеве життя, відсутній статевий потяг, так? Якщо світ не милий, нічого не радує, так? Не дратує, а не радує саме, то тоді ми можемо розглядати це як те, що ну, вартувало би подумати про звернення до психолога. Ще багато є таких міфів, стереотипів, що стреси, наші депресії, якісь там такі от тривожні стани залежать від періоду року. Тобто там прийнято вважати, що осінню наступає період осінньої депресії. Чи так це, чи якісь стреси не залежать? Ну, ми взагалі-то біохімічні машини, і ми залежимо від сезону, так? Природа засинає, природа заспокоїться і впадає в сплячку. І коли люди не жили таким цивілізованим життям, як ми, вони теж впадали в сплячку, можна казати, так? Тобто припинялися якісь активні роботи, люди в основному сиділи вдома і більше відпочивали. І це було якось так більш природньо, і тоді депресій було менше. Але зараз, коли ми і зимою, і влітку в одинаковому темпі і ритмі працюємо, то сьогодні нам цю природність якби соблюдати ну важче, і ми платимо ціну за свою цивілізованість депресією. До речі, в селах депресій менше, там більше ментальних розладів, а в місті більше депресій все-таки. От, тому що цей ритм такий високий досить життя, і багато працюємо тут ми, так? Тобто ми не залежимо від сезону в своїх роботах, то ми можемо мати такі наслідки ну, негативні для свого здоров'я. І тоді ми кажемо, що є певна сезонність, так? І про цю сезонність треба знати. Вона, до речі, дуже індивідуально проявляється, не в усіх одинаково. Ми у таку серотонінову яму якби попадаємо десь в лютому місяці. Всі думають, що у жовтні-листопаді хтось так, а хтось тільки в лютому, на весну прийде та весняна так звана депресія. Так? Тому я завжди кажу, що ми мали би мати ідею себе вивчати. Якщо є людина, яка схильна до депресії, то або до тривожних розладів, то вартує бути в контакті з мати свого персонального психолога і тоді прожити той рік, півтора, щоб бачити, щоб вивчити цю людину і знати, як вона реагує, на який сезон, які особливості в неї, там взагалі, ну, як реагує її організм просто на зміну
півроку. І тоді більш точно можна сказати, що якісь рекомендації дати людині, як собі допомагати, коли вам до лікаря, коли може тільки до психолога, а коли ви самі можете впоратися. Тобто людей треба вчити з тим, що вони мають. Ми всі якісь, так? І важливо з'ясувати, яка переді мною людина і що їй потрібно конкретно їй дати. Тут теж кажуть, що такий є синдром Мюнхгаузена, коли сам себе витягаєш фактично, так? Ну, якщо людина може сама себе витягнути, вона ще не в депресії, розумієте? Тобто ще ресурсу вистачає, і ще вона має те внутрішнє джерело, яке все-таки б'є ключем, і та криниця внутрішня наповнюється. Бо якщо вже не наповнюється, то це вже проблема, так? Тоді вже ми є нересурсні, тоді вже ми не маємо що дати ні в емоційному плані, ні взагалі ні на що стаємо нездатні, так? І це вже тоді ми кажемо, що вже так, вже біда, вже щось відбувається не те. І от, напевно, тоді, коли ми говоримо, що одна людина така виснажена морально, тоді, напевно, її оточення страждає? Ну, звичайно, тому що коли дитина бачить маму в депресії, яка лежить там і відганяє, відійде від мене, іди там займайся своїми справами, я не думаю, що на дитині це дуже добре відображається. І коли там дитина, діти, до речі, теж мають депресію, дорослі ще родивуються, чи то що таке, хіба діти можуть депресувати, що їм депресувати, їм комунальні послуги платити не потрібно, та? Вони там, батьки про них дбають, але діти переживають наше доросле життя і все, що відбувається, і в них свої великі, маленькі, великі проблеми, так? І це треба розуміти дорослим також і звертати увагу на дитячі стани емоційні. От, і до чого я веду, що депресії впливають, звичайно, на оточення, тому що вона не триває один день. Якщо сьогодні тобі погано, а завтра ти вже весело стрибаєш по калюжам, ну, це означає, що нема в тебе ніякої депресії, це якась норма. Але настрій був. Так, це депресивний настрій, так? Але коли це триває, кажу, більше там 2 тижнів, 2 тижні і більше, то треба вже думати про те, що, ну, що відбувається, так? От сьогодні вже теж кілька разів згадували ментальні розлади. Якщо ми про депресії чули, там і в пресі, і десь в повсякденному житті, то про ментальні розлади мало хто чув. Про що йдеться і як от їхні якісь такі теж перші передвісники відрізняються? Ну, це вже більше до психіатрії має відношення, так? І тому психолог може, ну, якби компетенція, ми тут говоримо про границі компетенції, так? Психолог може знати, може не знати, тобто це залежить від кваліфікації спеціаліста, що він там знає. Саме важливе, так якщо на загал сказати, що психолог може таки ідентифікувати норма, не норма, тому що психологи вивчають норму. Лікарі, психіатри, вони вивчають патологію, патос, так? І ті орієнтуються на клінічні ознаки, а психолог орієнтується на норму. Тобто він дивиться, є норма, ок, добре, це мій клієнт. Не норма, він може навіть не заморочуватися тим, що це переді мною є, він має відправити до лікаря. Так? Є клінічні психологи, які орієнтуються в клінічних ознаках і можуть, ну, попередньо, там, направляючи до лікаря, вже дати якусь картину, описати це все, на що схожий цей стан. Але тут в ефірі, я не думаю, що ми маємо про це говорити, чому? Бо люди дуже люблять на себе ці сукні приміряти, знаєте, симптоми. І тоді ми що зробимо? Ну, якби, добру справу. Читаємо, пишемо якісь собі і придумуємо самі собі захворювання. Так, так. І ми там знайдемо все, що там в Гуглі буде, ми в себе знайдемо. Дуже часто теж ще говорять, що оця ситуація, яка є, там зміни в політичному, в економічному житті, якісь особисті такі фактори, нашаровуються і сприяють тому, аби мати депресію. Тож, чи впливають такі фактори на... Звичайно, ми переживаємо стрес, соціальний стрес, так, ми економічні кризи є учасниками того всього світового процесу, який відбувається. Тобто на те, що відбувається зі мною, нашаровується те, що відбувається в сім'ї, родині, далі нашаровується те, що відбувається в соціумі, в культурі взагалі, та, і в світі в цілому. Тобто ми є під цим тиском цього всього, і ми не можемо не відчувати і не реагувати на якісь зміни і коливання. І подивіться, ну, сьогодні ми живемо в ситуації, коли світ нестабільний,
не тільки в Україні, а взагалі в цілому, і це впливає на такі якісь загальні процеси. Здається, що дуже показовим фактором є, коли навіть люди їдуть у громадському транспорті. Угу. Там якось так і виходить, що нашаровується багато настроїв. І угу. виходиш із, наприклад, там, з автобуса чи з чого, і ти вже відчуваєш якийсь отакий тиск. Чи може угу. такий вплив обставин, таких мимольотних, так, впливати на наш стан? Ну, раз ви розказуєте про це, що впливає, то значить впливає, так? Але тут питання того, що наскільки ви є ресурсні тоді, угу. раз на вас це впливає, це перше. І друге питання ваших границь емоційних. Чому так легко я приєднуюся до всього, що навколо мене відбувається? Ну, там хтось злий, чи там хтось не в дусі, чи там хтось хамить. А чому я до цього приєднуюся всього? Тут важливо емоції. Тут екологія, тут важливо дбати про власну екологію, про екологію власних емоцій. Не передавати їх, знаєте, з рук в руки. Не брати, не приєднуватись до того, якщо це на вас не направлено, то нема чого до цього приєднуватися. Інакше, ну, ми будемо ходити, як їжаки, цілими днями і нічого не робити, тільки на людей кидатись чи що. Знаєте, в 21 столітті, я думаю, ще важливо згадати такі фактори, як соціальні мережі, соціальні медіа, наскільки mm-hmm. вони впливають на стан. Ясно, що це кожної людини індивідуально, але загалом, наскільки ну, це впливає? Нас це стресує додатково, тому що світ розширився. Якщо раніше, щоб поспілкуватись, треба було реально йти в гості кудись, та? Вийти кудись в соціум. Вийти на вулицю, вийти в кудись там піти в якесь місце, так, де щось відбувається, і там зустріти знайомих там або незнайомих, знайомитись і спілкуватись, то сьогодні світ розширився, а це означає, що спілкування інтенсивніше, його є більше, воно більш доступне, і при цьому ну таке більш стресове в тому плані, що нам легко зайти в чиєсь життя і знайомитись, і нам легко з нього вийти насправді. І це може і травмувати когось, хто там чутливий до таких речей, тому що людина ну ніби втрачає цінність тих людей там безліч у тих соцмережах. Та ну цю втрачу людину, ну інша знайдеться, так. І тут уже йдеться про те, що ну наскільки ми усвідомлені, що ми робимо там. Як ми формуємо свій простір, та? І є відоме число Данбара, коли прораховано, що більше 150 людей, ми не можемо охопити взагалі своєю увагою і утримати одномоментно в полі зору. А в найближчому оточенні ми взагалі можемо тільки там до 15 людей, а в самому близькому до 5 людей. Так? І тому це працює і в соцмережах так само. Ми живемо там таким неолітським селом. І ні більше, ні менше це число не є. У нас там може бути 5 тисяч друзів, але ми з них будемо спілкуватися тільки 150-ма. І тільки якщо хтось відсіється, на це місце може появитися хтось інший. Такий закон. Не варто реагувати так там на якісь негативні коментарі, тому що дуже часто люди через себе пропускаються за нас. Вони сприймають соцмережі як якусь особисту, ну не знаю, штуку. Ідентифікуються з тою сторінкою і з тим, що там відбувається. А ну це тільки соцмережі. Там людина зливає, що в голову прийде, якби. Та хтось свої настрої, а хтось просто бешкетує, а в житті є дуже серйозний, а хтось там ще якось себе позиціонує, а хтось там дуже там персону свою якось представляє. Та? Тобто ми там ну насправді різні, і розібратися, що я, ми міряємо людей по собі. Ага, раз я представляю це, то напевно, як та, кажуть психологи, мали б думати, що постять, бо клієнти інколи думають, що це про них. Хоча насправді ну це просто прикольно. Ми там просто люди, ми там просто можемо там шуткувати, ми просто можемо там розважатись і бешкетувати, так? Але вже, ну, якби ті, хто нас знають, накладають якийсь там свій стереотип та якесь своє мислення на те, що це таке є. Так? Тому соцмережі, так, вони і стресують, вони і розширяють нам світ, вони і дають можливості, і забирають у нас щось, і додають нам там якихось там емоцій.
Якщо так підбувати підсумок, все ж таки закарпатці звертаються зараз по допомогу до психолога? І хто, якщо так можна? Закарпатці звертаються по допомогу, і чим далі, я кажу, наша культура змінюється. Я завжди порівнюю з перукарнею. Так, колись давно ходили тільки, коли в ресторан йшли на манікюр і йду в перукарню. Зараз уже важко собі уявити, щоб люди не ходили туди. Так само щось стає і з психологами. Сьогодні вже стає модно і такою частиною культури власної, так, відвідувати психолога. Не обсуждати це з подругами, не перекладати на з хворої голови на здорову, не крутити собі свої думки просто в голові і витримувати самому, бо ми думаємо про життя тільки своїми думками і одинаково, і ходимо по колу насправді, і дивимося на життя своїми очима, ми не зможемо іншим ракурс побачити чогось. Так? Звертаються більше все-таки жінки, але і чоловіків чимало. Звертаються в основному ті, які дбають про розвиток, і ті, які статусніші вже, або вже з симптомами. Тобто, такі от у нас особливості. Ті, хто вже чогось досягли, вони вже не хочуть просто переживати щось, що їх тормозить в розвитку, в подальшому поступі. І приходять молоді, які хочуть розібратися, і приходять ті, хто вже, умовно кажучи, мають симптоми хворі, та, що думають, кажуть, мені щось є. Ну і теж наостанок, як себе, можливо, якийсь рецепт, аби, ясно, що уникнути ми не уникнемо, але якийсь рецепт, аби залишатися на позитивній хвилі? Найперше, відомо, позитивне мислення, та? Але воно теж мусить мати таку, ми маємо мати ідею здоровий глузд зберігати все-таки. Бо якщо в житті якась халепа відбувається, грубо кажучи, хтось помер, як можна, ми дуже будемо адекватні, ми будемо ходити веселі, ми не будемо, та? Тобто який позитив може бути? Людина має бути адекватною, і тоді це буде нормальне якесь життя, тобто бути адекватною до ситуації, які відбуваються. Не катастрофізувати те, де не катастрофа, але пробувати якось думати про те, а як то ще виглядає, йти до психолога зрештою. Так? І якщо добре, то пробувати радіти і цінувати те добре, бо ми інколи не помічаємо, у нас все добре, а ми так собі ходимо, щось там грузимося. З'їсти шоколадку допомагає? З'їсти шоколадку, зустрітися з друзями, прогулятися. Пішки, кажуть, скільки там треба, 2 кілометри прогулятися, щоб трошечки так емоційний стан покращити. Спортом займатися. У нас, до речі, сьогодні люди займаються і спортом, здоровий спосіб життя. Це стає також такою ідеєю, дуже доброю. І це все профілактує такі складні стани. Дякую вам, що ви погодилися. Я думаю, що ще є чимало приводів для зустрічі у нас тут в студії «Женформ». Я нагадую, що сьогодні ми говорили про важливість піклування про здоров'я, і не тільки фізичне, але й психічне. Стежте за нашими анонсами, за нашими топ-темами. Зовсім скоро зустрінемось в ефірі.